Поехали. Бубини затискаємо. Що це було? Зверху. Грудний спускаємось. Так, тепер давай згадуємо дихання. Дивись, що ти робиш. І все видихаєш. Потрошки. Згадуємо вправо. І набрала одразу. Тільки чітко ноти. Розслабляй. Підштовхуєш за рахунок шиї. Гортань у нас рухається. Трошки нижче. Іноді проговорюєш, іноді співаєш. Постійно у нас ось ця мелодія. От у нас іде льоді, льоді, льо, і ти співаєш до кінця. Льоді, льоді, льо. І звук сюди вперед. Льоді, льоді, льо. Ще лепа. Льоді, льоді, льо. Трошки там у тебе сидить ближче. Льо. Льоді, льоді, льо. Молодець. Льоді, льоді, льо. При цьому у нас так само добре працює артикуляція. Льоді, льоді, льо. Не з'їжджаємо. Льо.